І так, значить, нехай у нас все це виконується, нехай у нас електровекторний простір, у деякий його підпростір, є один і так далі, яка є базис узгоджений, базис простору є узгоджений з підпростором У. А розглядаємо вже в нашому випадку це симетрична, деяка симетрична білінійна функція. Значить, А симетрична білінійна функція. Так, я тут напишу, що ми далі розглядаємо А. Це симетрична білінійна функція. Значить, А симетрична білінійна функція. І тоді, значить, вектори X, Y, вектори X, Y, X, L називаються А ортогональними або ортогональними відносно симетричної білінійної функції А. Значить, А ортогональними, якщо А від X, Y дорівнює нулю. Значить, якщо А від X, Y дорівнює нулю. Ну, очевидно, що відношення ортогональності тут воно є симетричне. Якщо X ортогональне до Y, то в силу симетричності білінійної функції А, і вектор Y буде ортогональним до вектора X. Значить, одразу можна написати, що базис є 1 і так далі. Базис є 1 і так далі, є R. Базис простору L називається А ортогональним. Якщо довільні два вектори, то базису АІ, АІ, ортогональні, при які не довільнює G. Так що два вектори будуть до базису попарно ортогональні. Далі. Значить, у нас підпростір А ортогональним до повненням до підпростору У означається У ортогональне. Значить, А ортогональним доповненням до підпростору У називається така множина усіх ігреків із L, що для будь-якого ікса із У ігрек ортогональний з X. Це множина всіх векторів, які ортогональні до кожного вектора X і Z. Ортогональне доповнення до всього підпростору називається ядром. Ортогональне доповнення до всього підпростору називається ядром білінійної функції А. Симетричної білінійної функції А. І підпростір У називається А невиродженим. Підпростір У називається А невиродженим. Якщо обмеження симетричної білінійної функції А на підпростір У є невиродженим. Тобто, якщо обмеження А на підпростір У, яке виглядає таким чином U на L, є невиродженим. Так. Ну, тепер тут треба оце останнє поняття пояснити. Що значить? Ну, давайте почнемо з цього найскладнішого, мабуть, поняття тут – це обмеження функції на підпростір. Коли ми в минулому семестрі розглядали ізоморфізм векторних, просто поняття ізоморфізму, то ми казали, що будь-яка функція f, яка має вигляд ось такий, що будь-яка функція f – це є не що інше, як трійка. Закон, область визначення і множина значень. І ми розглядали приклад, нагадую, значить, якщо f – це x дорівнює закону x квадрат,
А множини цих спірів у нас може бути або, наприклад, множина всіх дійсних чисел, або, наприклад, проміж від нуля до плюс нескінченності. І тоді ми показували, що в цьому випадку відбувається ось що. Що функція, сама функція її властивості змінюється в залежності від області визначення і множини значень. Наприклад, якщо x і y обидва множини дійсних чисел, то отримаємо функцію загального вигляду. Якщо, наприклад, x є промінь від 0 до плюс нескінченності, а y є множина дійсних чисел, то ми отримували ін'єкцію, ін'єктивне відображення. Ну, якщо нам поміняти місцями, значить, x множина дійсних чисел, а y множина чи промінь від 0 до плюс нескінченності, ми отримували сюр'єктивне відображення, тобто сюр'єкцію. Якщо x, y – це промінь від 0 до плюс нескінченності, то ми отримували об'єктивне відображення. Тобто, насправді, функція, властивості функції залежать від того, які у вас множини є x і y. Значить, так само це переноситься і сюди. Значить, що у нас є? У нас є функція, нагадую, може бути функція, білінійна функція, вона може бути виражена або не вираженою. Це залежить від рангу цієї функції. Ранг функції білінійної – це ранг матриці в довільному балансі. Минулого разу ми про це говорили. Значить, і тепер у нас, значить, що є? У нас сама функція, тобто ідея цього значення полягає в наступному. Функція А може бути насправді вираженою. Тобто вона може бути якось влаштована, вираджена, все. Але в ній може існувати підпростір У, на якому функція буде не виражена. Тобто ми беремо обмеження функції А на підпростір У. А, ну і тут давайте нагадаємо, що таке обмеження, ще раз. Що таке обмеження? Тобто якщо у нас є А, наприклад, деяка підмножина множини Х, то обмеження f3 на a це буде відображення a в y, яке відбувається за законом, що для будь-якого x із a f обмеження a від x рівня просто f від x. Тобто закон зберігається один і той же, але у вас змінюється область визначення. Так? В нашому випадку ми беремо обмеження на u. Так от, що у нас виходить? Що функція А може бути самовираженою, але існує якийсь підпростір, на якому вона буде не виражена. Цей підпростір ми називаємо А невираженим підпростором. Так, з цим розібрались. Так, і це у нас залишається. І тепер теорема, найскладніша теорема цього курсу. Нашого всього, ну там ще десь ще будуть одна з найскладніших теорем. Що зараз стараємося тут вмістити і теорему, і доведення. Значить, теорема 111. Значить, нехай я ці умови писати не буду, значить, нехай LP – векторний простір, U – деякий його підпростір, так само є один, яка і так далі є, базис підпростору L узгоджений з підпростором U, A – симетрична білінійна функція, все це виконується. Тоді мають місце наступні твердження. Перше твердження. А ортогональне доповнення підпростору U саме є підпростором векторного простору L. Перше твердження. А ортогональне доповнення підпростору U саме є підпростором векторного простору L. Друга властивість. На жаль, вибачайте, у нас сьогодні буде типографічно погані, мабуть, записи на дужці, тому що воно краще, коли написано стовпчик, а може давайте спробуємо стовпчик написати. Зараз. Давайте подивимося. Може і стовпчик все поміститься на нього. Друге.
друга властивість. А що розмірність у ортогональному доповненні не менше, ніж різниця розмірностей простору L і підпростору U. Значить, розмірність ортогонального доповнення не менше, ніж різниця розмірностей простору L і підпростору U. Третє. Розмірність ядра нелінійної функції А дорівнює розмірності простору L мінус А нелінійної функції А. Значить, розмірність ядра. Ну, розмірність ядра ще інколи називають, ми це будемо користуватися цією назвою, коли будемо розглядати лінійні оператори, називають ще дефектом. А ще розмірність ядра – це дефект. А ще розмірність ядра білінійної функції А дорівнює різниці розмірності простору L і рангу функції А. Четверте. Функція А є невираженою, тобто ранг функції А дорівнює N, тоді і лише тоді, коли ядро функції складається лише з одного нуль-вектора. Значить, функція А є невираженою, тоді і лише тоді, коли ядро складається лише з одного нуль-вектора. П'ятий пункт. Значить, якщо функція А є невираженою, то розмірність ортогонального доповнення просто дорівнює. Тоді розмірність ортогонального доповнення дорівнює просто різниці розмірності простору L і простору U. Тобто п'ята властивість, п'яте твердження говорить про те, що якщо А невиражена функція, то тут у нас наступає рівність. Тобто там немає нерівності, а там є рівність. Насправді твердження виконується лише в один бік, тому що в інший бік воно не виконується. Значить, шосте твердження. Значить, якщо функція А є невираженою, то ортогональне доповнення до ортогонального доповнення збігається з самим підпростором. Якщо функція А є невираженою, то ортогональне доповнення до ортогонального доповнення збігається з самим простором. Ну, судячи за все, тут також це твердження, мабуть, тільки в одну сторону виконується. І сьоме твердження, воно певним чином найскладніше, але воно найскладніше в тому плані, що воно просто, його треба тільки осмислити, чому воно так відбувається. Значить, воно говорить про ядро обмеження функції А на підпростір У. Так от виявляється, ядро обмеження функції А на підпростір У – це просто перетин підпростору У з його ортогональним доповненням. Це перетин підпростору У з його ортогональним доповненням. Так, і доведення оцього твердження тепер доведення. Так, перше, те, що ортогональне доповнення є під простором простору L, доводиться легко і просто з використанням критерію під простору. Ну, не знаю, ну давайте розглянемо. А ще чи беремо до рівні x і y, наприклад, так, не x і y, а у нас
у ортогонане складається прийом. Для того, щоб чітко все бачити, значить, беремо довільні ігри перше, ігри друге з у ортогонале. Так, і беремо тоді довільний х із підпростору у. Перша умова критерію говорить про те, що сума має також належати до підпростору ортогонального. Значить, вона буде належати до підпростору, коли для довільного х а від х, y, значить, а від х, y перше плюс y друге, також буде дорівнювати нулю. Значить, ну, що, оскільки у нас функція абеліміна, то ми можемо розписати це як суму а від х, y перше плюс а від х, y друге. Да? Значить, оскільки y перше належить до ортогонального, то а від х, y перше дорівнює нулю. Оскільки y друге належить до ортогонального, то а від х, y друге також дорівнює нулю. Значить, 0 плюс 0 дорівнює нулю. Звідси висновок, що y перше плюс y друге також належить до ортогонального. Тобто перша умова замкненість відносно операції додавання виконується. І друге, беремо довільний вектор ігри із у ортогонального, лямбда, довільне лямбда з поля P і довільний x із у. Значить, тоді а від x лямбда ігри в силу лінійності функції, значить, можна лямбда в силу лінійності функції, а значить лінійності по другому аргументу, лямбда можна винести за знак. А від х, y, але оскільки y береться з ортогонального, то а від х, y дорівнює нулю, значить маса лямбда на 0 дорівнює нулю. Звідси висновок, що лямбда y також належить до у ортогонального. Отже, таким чином, за критерією підпростору ортогональне доповнення саме є підпростором векторного простору. Ну, знову ж таки, це доволі очевидне твердження. Так. Це я нагадаю, слово доведення витягаю, всі його вже написали. І дивимось далі. Друге твердження. Доведення другого твердження. От якраз для другого твердження нам і знадобиться оцей базис. Є1, яка і так далі, є, який узгоджений з підпростором У. Який узгоджений з підпростором У. Значить, я стверджую, що У ортогональне дорівнює ось такій множині. Це множина усіх, значить, дивіться, ось у нас значення ортогональне. Значить, це множина усіх таких ігреків із L. Але яких таких, що а є і від і дорівнює нулю, де і змінюється від одиниці до к. Тобто, про що говорить ця рівність? Ця рівність говорить про те, що насправді нам достатньо в означенні ортогонального доповнення говорити, що і це множина усіх ігреків, які ортогональні не до будь-якого вектора x з підпростору U, а лише до векторів базису цього підпростору. Ну, знову ж таки, аналог виходить простий. Тобто, от якщо ми розглядаємо функція А, у нас можна вважати як скалярний добуток, тому що наша мета насправді все розглянути чітко про скалярний добуток. Тобто, як ми беремо вектор, який ортогональний до всієї площини, то для того, щоб він був ортогональний до всієї площини, достатньо, щоб він був ортогональний до двох векторів неколінарних в цій площині. Ну, тобто два вектори на площині утворюють якраз базис цієї площини. Так, тепер доведення цієї рівності. Ну, доведення вочевидь. Включення зліва направо. Значить, якщо дві множини рівні, то це означає, що ми маємо довести, що кожен елемент з першої множини міститься у другій множині, і навпаки, що кожен елемент з другої множини міститься в першій множині. Включення зліва направо, воно є автоматичним
Чому? Тому що якщо ми розглядаємо вектор Y, який ортогональний до будь-якої X і Z, то він буде, зокрема, ортогональний і до базисних векторів. Значить, якщо ми беремо вектор Y з ортогонального, то він, вочевидь, належить і до правої межі. І навпаки, беремо довільний вектор Y, який належить до правої множини. І беремо довільний вектор X, це простору U. Значить, тоді розглядаємо добуток A, X на Y, дорівнює. Значить, оскільки базис є один, яка це є базис під простору U, то вектор X можна через цей базис розкласти. Буде X1, Y1, плюс і так далі, плюс XK, YK, це Y дорівнює. Так, оскільки функція А у нас білінійна, значить вона лінійна по кожному аргументу, то тоді ми можемо розписати, що це дорівнює X1 на А від Y1 на Y, плюс це так далі, плюс XK на А від YK на Y дорівнює. І тут, очевидь, маємо, що оскільки ми брали Y з правої множини, то другий множинок кожного з цих останніх доданків дорівнює 0. Далі, очевидь, це дорівнює 0. Отже, рівність цю ми довели. Це якраз тут є помічник, оскільки нікого у нас немає, аудиторія майже проведена, все одно є у нас помічник, який дивиться. Один із спонсорів нашої сьогоднішньої лекції, в тому плані, що він жертвує свій час на те, щоб допомогти мені прочитати оцю лекцію. Так, добре. Значить, оцю рівність двох множин ми довели. Значить, це я витираю. Це я витираю. І тоді, тоді. Значить, тепер переходимо ось до чого. Значить, що є множиною розв'язків ось цієї множини? Ну, правої множини, і оскільки ми довели множини ортогональні. Значить, множина ортогональна, вона є множиною розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь. Тобто ми можемо розглянути систему лінійних однорідних рівнянь з матрицею ВК, називаємо її так, з матрицею ВК 0. Так? Наш 0 – це стовпчик лінійних членів і матриця ВК. Де матриця ВК, це матриця, яка складається з перших К рядків матриці А і Є, яка складається з перших К рядків матриці А і Є. Чому так? Ну, давайте подивимось ще раз на цю форму. Ось А від X, Y. Це ми маємо координатний рядок вектора X в базисі Y помножити на матрицю А, потім на координатний стовпчик вектора Y в цьому ж базисі Y. Значить, якщо ми беремо вектор Y1, вектор Y1 в базисі Y має який координатний рядок? 1, 0, 0, 0 і так далі. Так, да? Аж тоді ми рядок множимо на матрицю. Значить, оскільки 1, 0, 0, 0, тоді просто виділяється перший рядок. Він, цей вектор Y1 виділяє просто перший рядок матриці А. А оскільки ми тут домножаємо на координатний стовпчик вектора Y, це ми просто накидаємо ось так. Змінні. І у вас виходить, що вектор Y1 це не є рівняння, коефіцієнти якої є перший рядок матриці А. Так само Y2 задає друге рівняння і так далі. І оскільки у нас усього є K векторів, то у вас задає Y. Тобто це просто матриця МБК, яка складається з перших К рядків матриці А і Є. Це зрозуміло. І тоді, значить, що буде розмірністю
оцього простору. По факту чого? Простору розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь. Розмірністю цього простору буде кількість вільних невідомих, значить розмірністю у ортогональному тоді буде це, що таке кількість вільних невідомих в системі лінійних однорідних рівнянь. Кількість вільних невідомих в системі лінійних однорідних рівнянь, вона дорівнює чому? Це кількість невідомих взагалі мінус ранг цієї матриці БК. Мінус ранг цієї матриці БК. Але розглянемо ранг матриці БК. Якщо матриця А має розмірність НН, то матриця БК має розмірність КН. А значить ранг матриці не може перевищувати мінімального з розмірності. Значить ранг не може перевищувати числа К. Тепер перемножимо на мінус одиницю. Наш раз виходить мінус N БК більше рівне за мінус К. Да? Множимо на мінус одиницю, знак змінюється на протилежний. І тепер додаємо до обох частин цієї рівності n. Таким чином отримуємо, що n мінус n bk не менше, ніж n мінус k. Але що таке n? n це є розмірність векторного простору E, а k це якраз і є розмірність підпростору U. Тому що ми спочатку казали, що розмірність просто. Що і треба було довести. Так, це я витираю. Третій пункт. Доведення третього пункту. Значить, в третьому пункті все просто. Значить, ми маємо показати, що розмірність ядра дорівнює розмірності простору L мінус ранг матриці А. Наш він точнісінько випливає з другого пункту, якщо взяти до уваги, що ядро це є ортогональне доповнення до всього підпростору. Якщо ми беремо простір У, який є підпростір У, який збігається самим простором, то у нас в цьому міркуванні що зміниться? У нас буде матриця БК виродиться всю матрицю А. Всю матрицю А. І тоді ось ця нарівність, вона перепишеться яким чином? Розмірність L ортогонально буде дорівнювати N мінус ранг матриці А. А це якраз і є все співвідношення. Наше третє зрозуміло. Четверте. Твердження 4. Наше твердження 3. Очевидь випливає твердження 4. Твердження 3 випливає твердження 4. А саме, значить, якщо матриця, оскільки у нас стрілочки туди і сюди, значить це необхідно умови достатньо, зліва направо. Да? Якщо матриця, якщо лінійна функція А є невиродженою, то ядро складається лише з одного елементу. Дійсно. Якщо R від А дорівнює N, то розмірність ортогонального доповнення дорівнює 0, а це означає, що у вас ядро складається лише з одного нульвектора. Да? І навпаки, якщо ядро складається з одного нульвектора, то тоді розмірність дорівнює нулю, а це означає, що ранг А дорівнює. Так, тут все очевидно. Так, п'яте. Значить, якщо А не виражена, то розмірність ортогонального доповнення дорівнює розмірності L мінус розмірність U. Ну, це також впливає з другого яким чином. Якщо матриць, якщо А не виражена, то очевидь ранг матриці БК, ось цієї матриці БК, яка складається з перших рядків, буде дорівнювати K. А це означає, що тут просто буде підставимо замість N, замість R БК, там ми підставимо просто K і отримуємо співвідношення 5. І шосте. Шосте у нас ґрунтується на
ось таких двох твердженнях. Перше, оскільки А не вироджена, то у нас виконується 5. А з 5 випливає, що розмірність двічі ортогональна підпростору, ну, з вашого дозволу за відсутністю місця, це можна легко просто відновити. Значить, ми можемо позбутися спочатку від одного цього, да? Це буде рівність розмірність L мінус розмірність у ортогонального. Потім ще раз замінити розмірність ортогонального, і ми отримаємо, що це буде дорівнювати розмірності U. Розмірність підпростору двічі ортогонального буде дорівнювати самому. Це перше твердження. І друге твердження, яке нам знадобиться, що у стан підпростір у він, вочевидь, міститься в підпросторі двічі ортогональні. Оце буває інколи важко осмислити, але це насправді також все легко і просто. От насправді всі ці твердження, особливо сьоме, це навіть не загубитися в трьох соснах. Тут дві сосни, трьох навіть немає. От губляться тут. Значить, що ми будемо мати? Тобто, дивіться, що це означає? Якщо ми беремо вектор х, то він ортогональний до кожного вектора, ортогонального з ортогональним. Да? Значить, ну от отримуємо. Не спокійно. Значить, і так, все ж таки не покидаєте. До нас ще приєднуються спонсори, які будуть витрачати свій час на слухання, живе слухання нашої лекції. Так от, наш вектор х, який береться з підпростору У, він ортогональний до всіх тих векторів, які ортогональні до векторів з підпростору У. Значить, він якраз буде належати ось сюди. Ну і тепер, очевидно, що у вас виходить. Якщо у вас виконується ось таке, то звідси випливає, що підпростір У насправді дорівнює з У двічі ортогонально. Чому так відбувається? Оскільки у вас У підпростір У двічі ортогонально, то ми можемо що зробити? Взяти базис підпростору У і доповнити його до базису усього підпростору У двічі ортогонально. Але оскільки у вас розмірності однакові, то ми виходить, доповнюємо його порожньою множиною векторів. Якщо ми доповнили порожньою множиною векторів, то базиси підпростору У і У двічі ортогонально вони рівні, однакові, а це означає, що самі підпростори будуть однакові. Ну і врешті-решт твердження 7. Значить, ядро обмеження. Ядро обмеження функціальне підпростір У має дорівнювати і збігатися з перетином підпростору У і У ортогонального доповнення. Тут давайте ми, можливо, це розпишемо. Насправді треба розписати, що таке ядро обмеження функції А на підпростір У. Значить, ядро обмеження функції А на підпростір У, він складається з дивимось. Значить, це є що таке? Це є У ортогональне, але значить, це множина усіх ігреків. Це множина усіх ігреків вже не з L, а з U. Такий, що для будь-якого ікса із U, А із X, Y дорівнює 0. Ну і треба довести, що у вас включення зліво направо і справа наліво. Да?
включення зліва направо. Ми беремо, оскільки Y належить до U, то він, очевидно, належить до U. Тепер далі. Оскільки він ортогональний до усіх векторів із X, то він належить до U ортогонально. Наше включення зліва направо виконується. І друге, значить, якщо ми беремо довільний вектор X, який належить і до U ортогонально, довільний вектор Y, то він, очевидно, належить і до U, він є ортогональний довільним вектором X і U. Ну, тобто, що і треба було довести. Отже, твердження 7 доведено.